Хоче побудувати країну мрій і підняти її уверх. Таке заявив президент Володимир Зеленський на прес-конференції, пояснивши, чому саме покликав журналістів на завод «Антонов». У великому ангарі, де й зібралися, один з найбільших літаків у світі – Ан-124 «Руслан». Також там і корпус недобудованого другого літака Ан-225 «Мрія» – найбільшого повітряного судна на планеті. Це мав би бути другий подібний борт. Перший і єдиний встановив десятки світових рекордів і вже давно облетів мало не всі країни світу, а от другий літак так і не добудували. Також в ангарі поставили флюзеляж судна Ан-178, який зараз будують для Збройних сил України. Президент каже, відродження українського літакобудування – це лише частина того, що запланували. Серед головних пріоритетів глави держави – країна без олігархів, країна у смартфоні, країна, яка будує, і країна, котра якісно втілює реформи. Але найголовніший пріоритет, за словами гаранта – країна без війни. Ми будуємо країну без війни. І це правда. Складний шлях. Не дуже швидкий, по цеглинах, збираючи цей мир, ось що ми робимо. І ми розуміємо, що мир повинен бути міцний назавжди, і це залежить від міцності нашої армії. І вона повинна бути міцна всюди, і на суші, в воді, повітря. Зараз ми бачимо, що великі загрози і в кіберпросторі.